Чеське містечко – один із мікрорайонів міста над Тисою. Як кажуть місцеві, це маленька Прага у Закарпатті. Квартал був збудований у 1924-1925 роках. Проєкт створювався празькими архітекторами. За задумом, тут повинні були проживати офіцери разом з родинами. Збудували будиночки у часи, коли Закарпаття входило до складу Чехословаччини. Коли сюди потрапили чеські урядовці, вони зіткнулися з великою проблемою. Тут були старовинні будиночки, але де поселити їхніх службовців, офіцерів не було. І тоді в 1924-1925 році, саме для того, щоб тут поселити своїх урядовців, і було споруджено оцей квартал, який в Хусті називають «Чеське містечко», «Чеський городок», «Масарикова колонія». Комплекс складається з 13 будиночків різного розміру, а також школи та медичної установи, де зараз розташована поліклініка. Ми бачимо двоповерхові будиночки, а також було споруджено декілька багатоповерхових будинків, скажімо, саме для чиновників і для офіцерів чеської армії. Містечко – справжнє культурне надбання міста. І сьогодні будівлі, за можливості, зберегли свій історичний вигляд. Це все приватна власність. Якщо придивитися, то самі будиночки, вони теж споруджені дуже так цікаво. Перший поверх – це є цегла, другий поверх – це є дерево, і архітектор Хуста Василь Орос, він каже, що це є стиль шале, як в альпійських будиночках. Одна квартира була розрахована на одну родину. Також у будинку було передбачене місце для проживання і прислуги. З плином часу, зокрема у часи війни, будинки переплановували. Проте деякі ще зберегли свій первозданний вигляд. Взагалі, коли лише починали будувати, то одна квартира – це, власне, був перший і другий поверх. І третій поверх, от бачите, такий там мансардний він є. Розповідали, що цей третій мансардний поверх – це був поверх для прислуги. Справді історичним місцем та перлиною чеського містечка є школа. Сам комплекс, ну, житловий, він будувався 1924-1925, то, власне, приміщення Хуської гімназії – це 1932-1934 роки. Навіть коли заклад освіти реконструювали, намагалися зберегти її ідентичність. Підлога, сходи, велика кількість, ну, меблі вже ні, але планування там дійсно збереглося із довоєнних часів. У цій школі відбулася доленосна подія для Карпатської України, а саме проголошення її незалежності. У стінах спортивної зали перший президент Августин Волошин оголосив про вільну та незалежну державу. У березні 1939 року відбувався Сойм Карпатської України. Тобто, ви бачите, як отам та частинка, скажімо, де зараз знаходиться шведська стінка, до речі, вона збереглася із довоєнних часів, там стояли отакі трибуни, на яких сиділи посли Сойму Карпатської України. Тут уже сиділи, власне, самі гості. Чому саме в спортзалі? Бо на березень 1939 року це було єдине велике приміщення, де можна було безпечно зібратися і де можна було зібрати досить таку велику частину людей. Чому? Хуст ніколи не готувався бути великою столицею. Зберігати історичну і культурну спадщину сьогодні як ніколи важливо, адже у цих спорудах увіковічнюється наша історія, адже саме вона і є головним надбанням кожної нації. Це можливість доторкнутися до історії і, знаєте, з повагою поставитися до тих людей, які, не маючи абсолютно ніяких сучасних засобів, вони вміли творити історію і вміли так будувати, що воно збереглося до нашого часу.